Чому Австрія до нинішнього дня відказується признати за собою геноцид русинов? Коли ми, русинські організації Закарпаття, за ці останні роки писали письма в Європейський Союз, і в європейські інституції, і до Америки, про те, що русини сформували з українцями общу державу незалежну Україну, а тепер група націоналістів в цій державі всіх б'є, всім угрожає, що русинів не є, русини не будуть визнані ніколи і вовіки. Ми писали письма до Європи, пізніше в ЄС, в Європейський Союз. І от одного разу у нас прийшли журналісти із Австрії. Но це були непрості журналісти. Ми поговорили з ними, вони були патріоти із своєї Австрії, але вони були об'єктивні, коли вони сказали, да, нам, австрійцям, позорно, що австрійська власть, австрійська держава, австрійська земля була тою, на котрій сформувалися, особливо тот їх австрійський концлагер Талергоф, коло тепер город Грац. І там убивали тисячі невинних людей, котрі не мали злочина. Їх підозрювали, що вони симпатики тодішньої Росії. Но потім вони кажуть нам, а зачем ви пишете письма у Європейський Союз? Ведь ви знаєте, що австрійці з німцями там грають першу скрипку. Фактично, лідери ЄС – це австрійці-німці. Як ви можете просити помочі у австрійців-німців, коли 100 років назад їхні діди вас убивали? Тобто, безсмислиця вийшла. От вони на туди відповіли. Чому Європейський Союз з його прохваленими інституціями, з його прохваленою Європейською хартією, котра в Україні мертва, не зреагували ні на одне письмо русинов з Закарпаття. Ми не знаємо, чому. Не хочемо давати послідні оцінки, але то, що Європейський Союз має двойственне відношення до прав і свобод людей, одне на папері, друге реально, а ще й третє. Ми не знаємо, може бути, Європейський Союз путає русинов із росіянами. Але не важливо, з ким у нас путає, права порушені наші. І тому ми не вважаємо Європейський Союз демократичним утворенням. Тому що якщо вони не чувствують болі порушення прав людини за 30 років, причому порушені права тисячі людей, да ще людей судять за те, що вони русини, а Європейський суд по правам чоловіка через 9 років після суда пише, що не знайшов порушень, а суд український, який судив одного нашого русина, не допустив навіть до апеляції. Першим судом, як при Сталінові. І вони не знайшли порушень. То многі русини поклали на тих інституціях хрест. Навіть не ночувала демократія в Європейському Союзі і не ночувала демократія у Європейському суді по правам людей. Просто, хоча б десь зайшла, не ночувала, не було таке впечатлення, що вони мовчазно дивилися, як наші права порушувалися і порушуються. От чому так нам важливо порозуміти, що австрійці принципіально не хочуть то признати, а будуть давити всяко і на нашу владу, щоб то не піднімати питання, бо то питання могла підняти Закарпатська Народна Рада. То питання, що цей народ подвергся дискримінації і геноциду. Правда, ще одна хитрость є у австрійців. Недавно я зустрічав одну молоду жінку, але вона вдруг заявила, що от вона із деякими австрійцями розробляє законопроект, що Австрія хоче прийняти закон, по котрому хоче визнати свій геноцид русинів 100 років назад. І причому у тому законопроекті ми казали, ми русини не требуємо від вас компенсації. Но признайте, що це було. То же саме, як і ми розказали і у всьому теперішньому нашому державному образованні. Ми русини.
Мы не просилися в Советский Союз. Но если мы уже тут, и после развала СССР мы сформовали нову державу, то есть це держава не українців лиш, а й русинов, то як ви смієте русинов признавати незаконним у цій державі, а ще нам клеїти, що ми не русини, а хто не хоче, да ще й сепаратист, а ще й більше тепер виділи спецслужби, що тяжко тягати по судам за сепаратизм, бо сама стаття така примітивна, хуже, ніж була совєтська. Та придумали, а що нам тягати? Давайте будемо ліпити людям ізмену родині. Не нравишся – на взгляд. Все. Ми думаємо, що ми живемо в тяжких умовах. З одного боку безчувственний ЄС, з другого боку українська влада дивиться нас з подозрінням. Но ми тут на місці, видить і обласна рада, і адміністрація, то й ніколи не було сепаратизму. І нічого нам клеїти ярлики. Ми завжди говорили, ми будемо пофамільно записувати всіх журналістів і всіх тих агентів спецслужб, котрі публічно заявляли про сепаратизм русинів у Закарпатті. А потім будуть відповідати на суді, з чого взяли. Коли судили мене, то знаєте, які були свідки проти мене? Приходили націоналісти уличні і казали, ми читали в інтернеті, що він сепаратист. Судове было этого достаточно. Ну что ж, это чистий маразм. Однако нас это не вибило з колії. Ми не сердимося на суди і на лічність суддів, тому що там заставили, що зробити. Ми нашу ціль видимо другу. Всі в державі при можливості бути визнаними. І, якщо нам удасться, то більш тісно, уєдно з українцями, формувати державу. Будемо видіти, як будуть розвиватися события, но подозреваємо, що Австрія не хоче признати за собою злочин. Тому що вже і Германія за то пострадала і несе убитки, а Австрія, як такий маленький придаток южний, не хочеться заганьбити, бо тепер у Австрії така свобода. Там, в кантонах, кожне село має свободу. Но ми хотіли в Україні теж мати більші самоправні права і проголосували ми. Но нам це все, наше право проголосоване, придержали. А потому і нині би не пізно, якщо б ЄС знайшла в собі тільки ганьби за бездіяльність свою, сказала б, ну давайте, визнаємо тут народ. Тому що він визнаний в мадярах, в словаках, в чехах, в румунах, у Польщі, в Америці. До нас прийшли американські молоді русини, або ті, котрі в русинській середі воспиталися. В Америці їх ніхто не обзиває, їх ніхто не тягне в суди, не обзиває їх сепаратистами, не обзиває їх, що ви проросійські, промадярські. Ми, русини, з передачі в передачу напоминаємо, ми, русини, проукраїнські, тут хочемо жити, тут хочемо мати свої права. На цьому ми завершаємо. Най Бог поможе всім нашим добрим людям держатися в тому і з тим іменем, з тим язиком, котрих ми родилися і котрих ми воспиталися від своїх славних матерей русинок, котрі нині совершають місію, бо школ не є русинських, але є русинська сім'я, де дітки русини йдуть у школу, де їх там уже на українській мові їх навчають, але не всі, тому вчительки наші владіють русинським язиком. А це факт, і радісний факт. І видимо, що в ближайші 100 років він це не змінить. На цьому нашу передачу недосказаної завершено. Будьте здорові! Будьте здорові і з Богом святим!